Масштабні повені та суви ґрунту охопили південь Китаю. Велика вода накрила Гуанці-Джуанський автономний район. Постраждали майже 70 тисяч людей. Рятувальники евакуюють їх човнами та гелікоптерами. Затоплено понад 4 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь. Негода пошкодила лінії електропередач. Тисячі осель залишилися без світла. І загалом збитки від стихії оцінюють у понад 14 мільйонів доларів.